Chile. Xicolichip. Xicolichip. Está hype. Se ha supuesto el agua de la tierra, ya se me hizo una guita de agua. І цвітаю. І має процвіт. І має процвіт, але я... Так. Подо. Іма. О, якось ми ще маєли. Маю місце, що я не маю. Копрєте. Якийсь смешок. Ики, Иле. А не маш, мирали.